Чаши справедливості. И тебе. Здравствуй, Вадим. Привет. Скажите, пожалуйста, а что вы делаете у меня в кабинете под моим столом? Я... А от кого прячемся? Не от меня ли? Алибес не вставал. Достойный ответ. Так вот, что я вам скажу, как детектив детектив. Вадим, ты врешь. Чтобы поднять вот этот карандаш из-под моего стола, ты должен был знать, что он там есть. А судя по твоему румянцу на лице, я могу сказать, что ты зашел недавно. А уронил вот этот вышеупомянутый карандаш ты, рыская и еще что-то тут на моем столе. Чтобы не оставить улики, ты залез под стол, чтобы достать этот карандаш, который и выдал тебя вашему покорному слуге. Остается открытый вопрос. Вадим, что ты делал у меня в кабинете и что ты искал на моем столе? Ну, у вас и фантазия. Вам бы гороскопы писати. А взагалі-то я у справі. До мене зранку приходила дружина одного мільйонера. Зараз кавочки налью. Зараз кавочки попью. Хоп. Вадиме, доброго ранку. Вибачте, що без попередження. Доброго ранку. Я перепрошую, ми знайомі? Колись до вас звертався мій чоловік, тому й прийшла. Івана з учорашнього дня не було вдома. Так, давайте з самого початку. Сідайте. Хто ви, хто ваш чоловік? Сідайте, сідайте. Мене звати Марія Грицюк. А мого чоловіка Іван. Іван Грицюк. Той, що мільйонер. А, Грицюк. Так і... Приходив ваш чоловік до нас? Марій, послухайте, така людина, як ваш чоловік, з такими статками, іноді собі може дозволити трохи розслабитись. Ні. Іван завжди попереджає, коли запізнюється або не приходить ночувати. Цього разу щось сталося, я відчуваю. Чоловіка кілька телефонів і жоден не відповідає. Ну, а ви кудись звертались до поліції, наприклад? Ні. Я всю ніч просиділа біля дверей. Підскакувала від кожного шарудіння, все сподівалася, що то чоловік повернувся. Вже на ранок подзвонила до офісу, його там нема. Потім почала перебирати в голові, з ким міг контактувати чоловік. Обдзвонювати. І глухо. І згадала про вас. Якось Іван обмовився, що його шантажували, і він звернувся до приватних детективів. Глянула в його записник, а там ваша адреса. Ну, адреса то наша, але мені здається, ви драматизуєте. Так що? Послухайте, може, кави смачнюча? Так от, Іван Грицюк, мільйонер, звернувся до нас і яскраво розповідав, що його шантажують. Нібито якісь пройдисвіди погрожують показати пікантне фото, де він з коханкою. Ну, сам розумієш. І його дружині. І вимагають з нього гроші. Ну, і звісно, ти йому не повірив, да? Повірив, не повірив. Справа в тім, що я не хочу займатися брудною справою. Розбиратися його походеньками. Дорослі люди. Нехай самі розбираються. Послухай, Вадим. Грицюк? Мільйонер.
Шантажировать такого человека, ну, я думаю, количество таких людей немало. Его могли похитить ради выкупа. Дело обычное, поэтому, Вадим, мой тебе совет. Вот в прошлый раз ты не лез в это дело, и сейчас не надо. Дело, тем более, ну, в общем, оставь это дело полиции. Тем более, что у них уже есть кое-какие зацепки, и даже план имеется. Так ты в курсе? Так, чему одразу не расповів? Зараз. Зараз. Де ми? Хто ви? Люди. Ви хоча б щось пам'ятаєте? Заза, привіт. Привіт, Заза. Заза, слухай, Наталя з самого ранку не виходить на зв'язок. Спочатку я не надавав цьому значення, але тепер хвилююсь. В офісі її немає, вдома також. Консьєржка каже, що не бачила її від учора. І ще, я знайшов Наталін блокнот, і там є позначка. Зустріч з Іваном Грицюком на вчорашній вечір. Це не може бути збігом обставин. Заза, не може. Ти розумієш? Наталя в небезпеці. Слухай, я теж не вірю в такі совпадіння. Кстати, похитителі Івана Грицюка вийшли на зв'язь і озвучили умови вибуха. В общем, присоединяйся к операции по его освобождению. Мария Гречук уже собрала необходимую сумму. Сегодня должен произойти обмен денег на бизнесмена. Сейчас разрабатываем план захвата преступников. В общем, подъезжай, я жду. Все, я зрозумів, підключаюся до розслідування. Чекай мене, я скоро буду. Добре, на связи. Розв'яжіть мене. Я до вас звертаюсь, чуєте? Не розв'яжіть мене. Він навіть не думає його розв'язувати. Чому це? Він прив'язаний до труби, такий самий заручник, як і ми усі тут. Так. Але я так розумію, ніхто нічого не пам'ятає. А єдине, що пам'ятаю я, так це те, як я власними руками прив'язав цього дурня до труби. А якщо я це зробив, значить на це була вагома причина. Я не кожного дня людей до труби прив'язую. Не смій до нього підходити. Ну і чого ми маємо тобі вірити? Я не можу згадати, хто я такий. І ніхто нічого не пам'ятає. І тут раптом ти один щось пригадуєш і, до речі, не дозволяєш відпустити людину, яка опинилася тут так само, як і ми всі. То, може, ти нас сюди затягнув? У тебе, до речі, ніс зламаний. Може, теж не просто так? А ти дивись, щоб я тобі щонебудь не зламав. Стій! Не підходь до нього! А може ти оберти трохи збавиш? Слухай, може є причина, через яку ця людина зв'язана, я згодна. Розв'язати завжди встигнемо. А може давай запитаємо, чому тільки він прив'язаний до труби? Та ви що, злучаєтесь з мене? Я так само, як і ви, нічого не пам'ятаю. Звідки я знаю, чому я прив'язаний? Цей з переломаним носом, він сам сказав, що мене зв'язав. Ви що, не розумієте? Це він небезпечний, а не я! Та розв'яжіть ви мене! Стоп. Нас, здається, було п'ятеро.
Куди поділася красунечка? Хто ви всі в біса такі? І що тут роблю я? Відповідайте мені! Я вас всіх тут до біса перестріляю! Тихіше. Віддай пістолет. Ти! Заспокойся, ти! Істеричка! Нам всім не в кайф сидіти в якомусь підвалі. Пропоную всім заспокоїтись, доки ми не зрозуміємо, хто ми і як ми тут опинились. А ти ще раз щось утнеш, будеш мати такий же ніс, як у мене. Не подивлюсь, що ти гарненька. Сюди. Так, ладіть вже швидше. І менше привертати до себе уваги. Дверцята не забито, залиште відчинені. Ви впевнені, що цей план спрацює? Наплювати на ті гроші. Головне, щоб чоловік залишився живий та неушкоджений. Тихо. Операція обмін розпочата. Повторюю, операція обмін розпочата. Всім зайняти свої позиції. Все, вона виконала свою роль. Чекаємо. Пока все йде по плану. Наші всі на місцях і працюють. Я так зрозумів, персонал вокзалу – це перевдягнені поліцейські. Дивіться, вон той прибиральник. Це ж не наш. Ймовірно, це один із злочинців. Нікого із справжнього персоналу зараз не повинно бути на робочому місці. Почали! На підлогу! Руки за спину. Зараз відпустимо. Тихенько будь, тихо. Затриманий співробітник вокзалу ваш? Так, це наш Петро, прибиральник. Як так сталося, що ваш працівник був на робочому місці під час операції? Вибачте, його просто не було на місці під час інструктажу. А мобільність він пропив, тож йому дознатися неможливо було. Ніхто не думав, що він сьогодні припхається. Пане підполковнику, сталося дещо важливе. Будь ласка, швидше сюди. Що там уже знову? Поки відбувалося затримання прибиральника, сумка з грішми зникла з камери схову. Як зникла? Куди ви дивилися, болдури? У мене повний зал поліцейських. Так, Юрчик. Штатському ніхто не бачив. Зараз, зачекайте. Треба відійти. Юрчику, слухай уважно. Наталя в небезпеці. У нас є підозри, що вона в заручниках разом із бізнесменами. І де їх шукати, ми не знаємо. Я зараз із Зазою. Поліцейська операція з тріском провалилася. Поки ми ловили Алканав та прибиральника, хтось поцупив гроші із камери схову. Ну, зачекай. Побудь на лінії. Він сів у чорний джип. Ми встигли записати номери. Все передали нашим. Зараз пробігаємо по базі. Юрко, ситуація змінилася. Терміново потрібна твоя допомога. Наталя в небезпеці. Вона в заручниках. Разом із бізнесменом. Де ми? Хто ви? Ніхто нічого не пам'ятає. І? Навіть не думай його розв'язувати. Нас, здається, було п'ятеро. Хто ви всі в біса такі? І що тут роблю я? Юрко, терміново потрібна твоя допомога. Ти підстилка. Шльондра. Я починаю дещо згадувати. Пам'ятаю тебе голу в ліжку. Це я тут через тебе? Через тебе? Яка я не підстилка, я взагалі нічого не пам'ятаю. От звідки в тебе пістолет, курво? Відповідай, звідки? Ти мені щось підсипала. Ану, припини! Я не знаю!
таке щось підсипала. А пістолет у мене, мабуть, для самооборони від таких, як ти, придурок. Ну, чого ти причепився до нещасної дівчини, а? Ти ж сам пропонував усім заспокоїтися, а сам поводився, як істеричка. Я думаю, що ніхто з присутніх не хотів опинитися тут. І вона у тому числі. Допоможіть! Є там хто-небудь! Ну, має ж бути якийсь вихід! Що замурували? Зорін, від тебе толку? Я так розумію, жодної зачіпки. Окрім раптово підслуханої розмови поліцейських. І то випадково. Я думав, хоч ти знайшов машину цих викрадачів. Машину не знайшов, але є дещо краще. Ну? Місце, де стояла машина. Що ти бачиш? Ґрунт. Ну? А навколо? Навколо? Асфальт. І? Ой, Зорін, ти уявляєш, скільки машин могло бути на цьому парковочному місці? І скільки ґрунту від тих машин? Подякуй, що дощ не пішов. Це, звичайно, краще, ніж нічого. Але це нам не допоможе знайти викрадачів. Принаймні, швидко. Добре, я візьму проби ґрунту, зроблю аналіз. Але, може, це не місцева машина. І ґрунт міг забитися в шини у якійсь сусідній області. Все, тут роботи на місяць. Який місяць? Наталя в небезпеці. Давайте на раз, два, три, навалилися. Один, два, три! Ні, так не вийде. Слухайте, подивіться у себе в кишенях, може у когось є ніж складніший, ключі, може, від квартири. Ні, в мене порожньо. Кишені порожні. Здається, мене добряче випотрошили, перш ніж сюди запроторити. У мене так само. Води. Да розв'яжіть ви мене нарешті. Ну нічого ж я вам не зроблю. Я один, а вас он четверо. Я вже рук не відчуваю. Ну, нікуди я не втечу звідси. Воу-воу-воу, дамочка! Я вам не радив ці балони чіпати. Чому? Ну, ви і даєте. Невже ніхто не ставив собі запитання, чому ми нічого не пам'ятаємо? А? Марія, я розумію, що вам неприємно це буде чути, але я мушу. Це в інтересах слідства. Ви знаєте, що ваш чоловік Іван приходив до нашого офісу, просив допомогу. Він розповідав про те, що його шантажують знімками з коханкою. Вимагає гроші. Ви ж знали про коханку? Ви що? Яка коханка? В житті не повірю. Іван мені ніколи не зраджував. Так, але якщо припустити, якби вона була, на кого ви подумали б? Не знаю. Навіть думати про це не хочу. Майже весь час Іван проводив на роботі. Там він був набагато частіше, ніж удома. То ви б краще звернулися з такими питаннями до Івана в офіс. А мені зараз
І так важко. Ну, перепрошую. Так, Юрчику, ти де зараз? Ніколи не здогадаєшся. Я на гравійному кар'єрі. Що я тут забув? Справа в тому, що я проаналізував ґрунт, зразок якого ми знайшли на парковці. Проби виявили в ґрунті часточки гравію другої фракції. Така кількість гравію і такого гатунку може бути тільки де? Правильно, на гравійному кар'єрі. Я зробив висновок, що саме тут була машина викрадачів. Але справа в тому, що такий кар'єр в околицях Києва не один, їх декілька. Я об'їхав усі, ні машини, ні викрадачів я не знайшов. Не здавайся, гравій – це крок вперед. Це єдина зачіпка, яка допоможе нам врятувати Наталію. Та я й сам розумію. Ну добре, план такий. Я повертаюся в лабораторію, там вже має бути готовий повний хімічний склад ґрунту з парковочного місця. Може, ниточка потягнеться далі? Вибачте. Я тоді заїду в офіс до вашого чоловіка. Можливо, там нададуть якусь інформацію. Будь ласка, тримайте мене в курсі справи. Обов'язково. Це хтось чує? Чи в мене вже галюцинація? Це що, телефон? Дзвінок, як у старих стаціонарних. Дзвінок лунає десь згори. Він. Я знайшла. Але я боюся брати слухавку. Раптом він з'єднаний з бомбою, і ми всі підірвемось. Слухай, щоб хотіли підірвати, давно б підірвали. І на телефонним дзвінком швидше відповідай, доки виклик іде. Я не знаю. Я... Розбирайтеся самі. Говоритимеш ти, але без дурниці. Зрозумів? Добре, добре, тільки пістолет забери. Алло, у вас там все добре? Гроші вже в нас. Так, у нас все нормально. Ми будемо за 4 години. Добре, ми вас дочекаємось. Що в тебе з голосом? Щоб було все гаразд. Ні-ні, все нормально, тут просто зв'язок поганий. Все. Поклали слухавку. Сашко, а ви давно працюєте на Івана Грицюка? Ну, вже більше, ніж 5 років. Скажіть, ви за ним не помічали? Він на роботі не заводив? Які там шури-мури? Та ніби ні. Послухайте, я не просто питаю. Зараз усі підозрюються у зникненні вашого шефа, навіть ви. Івана Васильовича я знаю як порядного сім'янина. Наскільки мені відомо, дружину він любить, а часу на походи наліво у нього просто немає. Робота відбирає весь його час. Добре, дякую. І скільки ви тут працюєте? До речі, як вас звати? Тьома, ну, тобто Артем. Вже 7-й рік в цій компанії. Скажіть, будь ласка, а у Івана Васильовича були позашлюбні стосунки? Ну, звідки ж мені знати про його стосунки? Іван Васильович мені не доповідає. Тьома, тобто Артем, я тільки що пояснював вашому колезі і вам пояснюю. Ви всі підозрюєтесь у зникненні вашого шефа. Та ну, звідки ж мені знати про його стосунки? Ну, хіба що стосунки можна назвати його постійний флірт з нашою колегою. З якою? Анастасія Башко. Це вже краще. Можете, коли хочете. Я перепрошую. Так, Юрчику, слухаю. Зорін, гадай, де я зараз. Ніколи не здогадаєшся. Я на складі вугілля. Що я тут забув? Справа в тому, що я більш детально проаналізував ґрунт, зразок якого ми знайшли на парковці.
І окрім гравію, в ґрунті виявили сліди вугілля. А де така кількість вугілля може бути? Правильно, на складі вугілля. Тож я зробив висновок, що машина викрадачів була саме тут. Справа в тому, що, як ти розумієш, в Києві склад вугілля не один, їх декілька. Я об'їхав їх усі. Ні викрадачів, ні машини я не знайшов. Юрчику, не здавайся. Може, ті твої аналізи ще щось покажуть? Та яке здаватися, Зорін? Ти що, у мене вже професійний азарт. Мені треба придумати якісь додаткові дослідження для аналізу цього ґрунту з парковки, ти розумієш? Інакше я далі не просунуся. Ну все, бувай. Я можу побачити Анастасію? А її нема. А де вона? Ніхто не знає. До такої красуні ставлення особливе. Ну, начальство має на увазі. Вона й раніше могла собі дозволити серед робочого тижня на пару днів кудись злітати. Мальдіви, Кариби, Єгипет. А я можу побачити її робоче місце? Ну, добре. Йдіть за мною. Сьогодні на роботу не вийшла, то й ніхто особливо уваги не звернув. Нема та й нема, звичайна історія. Колеги, хто з нею більш-менш спілкується, пару раз дзвонили, абонент поза зоною. Та й перестали. Ось її робочий стіл. А у відділі кадрів адреса Анастасії? І що вони зроблять, коли приїдуть сюди? Побивають нас? Та заспокойся ти нарешті. Нам зараз краще вирішити, що робити, коли приїдуть злочинці. У нас на все по все майже 4 години. Слухай, про які гроші тобі говорили по телефону? А чому зразу мені? Да будь-хто з вас міг взяти слухавку і почув би те саме. Він примусив мене відповідати, а тепер до мене ще й претензії. Я не маю до тебе жодних претензій. Просто перепитую, про які гроші тобі говорили злочинці. Та нічого такого вони не запитували. Сказали, що гроші вже в них і все. Що, більше нічого не сказали? Може, називали якісь імена? Що вони сказали про людину, яка передала їм гроші? Так я ще раз дослівно переповідаю нашу розмову. Вони запитали, як наші справи. Потім сказали, що гроші вже у них. І що за 4 години вони будуть тут. Все. Та я впевнений, що цей пацюк – один з них. Хіба ви не чули, як вони з ним розмовляли? Як із давнім знайомим. Вони ж якраз і засумнівалися в його голосі. А точніше спитали, що в нього з голосу. Тобто вони знають його голос. Мені пригадується ще один момент з парковки. Машина! Де ця довбана машина? Та це наклеп. Вам не здається дивним, що цей перебитий ніс постійно щось пригадує, а до нас так пам'яті не повернулася? Стривайте, стривайте. Я теж починаю щось пригадувати. Справді, парковка – останнє, що я пам'ятаю. Значить, перебитий ніс говорить правду, і ми тут всі через цього зв'язаного покидька. Та при чому тут парковка? Ну згадав ти про якусь парковку, і що? Я тут до чого? А ти, паскуда, взагалі заткнись. Бо будеш не тільки зв'язаний, а й з кляпом в роті. Так припини. Шановні, я нагадую вам, що до зустрічі зі злочинцями лишилося менше 4 годин. Може, відкладемо сварку на більш влучний для цього момент? Підтримую. Я хочу прожити більше, ніж 4 години. У мене є пропозиція. Давайте разом розробимо план зустрічі. Слово надається кожному, без жодних кляпів. Агенти справедливості. Наталя в небезпеці. Вона в заручниках. Разом із бізнесменом. Допоможі! Є там хто-небо! Чому ми нічого не пам'ятаємо? А? Швидше відповідай, доки викликати. Гроші вже в нас. Ми будемо за 4 години. Ви всі підозрюєтесь. У зникненні вашого шефа.
Машина! Де ця довбана машина? Ми тут всі через цього зв'язаного покидька. Що вони зроблять, коли приїдуть сюди? Побивають нас? Нам зараз краще вирішити, що робити, коли приїде злочинця. Так, Юрчику, слухаю. Вадим, вгадай, де я зараз знаходжуся. Ніколи не здогадаєшся. Знаю, знаю. Знову на якомусь родовищі. Ну, майже вгадав. Я біля одного закинутого елеватора. Ну, проби виявили в ґрунті сліди чого? Борошна. І я зробив висновок, що машина викрадачів була біля якогось елеватора чи борошняного заводу. І я об'їхав усі місця, де виготовляють борошно навколо Києва. І біля одного елеватора я буквально наткнувся на чорний джип викрадачів. І саме зараз з нього виходять якісь підозрілі типи. Юрчику, слухай уважно. Нічого не роби, це небезпечно. Я зараз приїду, тільки адресу скинь. Чуєш? Здорово. Привіт, хлопці. Привіт, Сергій. Ну, як ти тут? Нормально. Іди за рушники. В кутку і за сходами. Дякую. Слава Богу, ти жива. Ну, поговори зі мною. Ти що, образилась? Ну, скажи щось. Так а що мені вам сказати? Вам? Наталю? Не край собі серце, мій друже. Ти ні в чому не винен. Ось причина затяжного похмілля Наталі та інших заручників. Десь тут поруч була лікарня. Я так думаю, що коли її зносили, весь медичний мотлох перевезли сюди. Ну і таким чином балони з газом для наркозу опинилися у підвалі. Вони там лежали десь 60-х років, всі про них забули, а вони проржавіли, газ увійшов у сполуку з повітрям, і це призвело до атеросклеротичного звуження судин. І наші клієнти ще довго згадують, що з ними сталося. Пам'ять буде повертатися частково від загальних знань, хто ти, де ти, як тебе звати, до моменту першого подиху газу. Ось такий він малий. Ти хоч щось пам'ятаєш? Пам'ятаю. Мені телефонував Іван Грицюк, просив приїхати. Знайомтеся, це моя Настя, а це Наталія Дзюбенко, приватний детектив. Доброго дня. Дуже приємно. Не тремти. Розповідай, що як було. Наталя, допоможіть, будь ласка. Мені здається, вже параноя якась розпочинається. Я їду з глузду. Я боюся виходити з дому. Я боюся знаходитися вдома одна. Ви знаєте, я й досі не розумію, що сталося. Ви розкажіть усе. У
розповідай. Пару днів тому хтось розбив скло моєї машини. І підкинув мені мертвого кота. Ну все. Зараз ви самі все побачите. А далі? Нас, мабуть, викрали. Хоча я не пам'ятаю. Тобі треба розслабитися, відпочити, а головне – забути про розслідування. Ви повинні продовжити розслідування. Я впевнений, що замовник мого викрадення й досі на волі. Ну, зараз я відбувся лише легким переляком. Але іншого шансу вижити ця тварюка мені не дасть. Те, що я зараз тут і живий, а не десь у канаві мертвий, лише роздратувала замовника. Це я вам точно кажу, от подивитись. Любий, ну, прошу тебе, заспокойся. Головне, що ти тут зі мною. Злочинці вже на тому світі. А якщо і був над ними ватажок, то сидітиме тепер тихо, якщо ще не втік кудись за кордон. Маша, ну як ти не розумієш? Він не заспокоїться. Ну а Толя? Вони ж викрили і мого найкращого друга. Та ще й нас так накачали тим газом, що ми навіть не упізнали один одного. Перепрошую. Так, слухаю. Угу. Добре, за годину будемо. Хто це? Щось терміново? Сашко Різник, судмедексперт. Я пам'ятаю. Ну, звісно, Різника пам'ятаєте, Зоріна ні. Ну що, нам треба їхати до прозекторської. Послухайте, ми не покинемо цю справу, поки не з'ясуємо, хто стоїть за викраденим. Я теж була у підвалі, і у мене свій інтерес. Тепер треба їхати. Поїхали. Ви, головне, тримайтеся. Повідомте мені, якщо будуть якісь новини. Ось, будь ласка, придивіться уважніше. Що бачите? Прекрасний букет конвалій. Що, два трупи? І що ви хочете, щоб вони нам снились? Тут дещо здалося мені цікавим. А що ж тут цікавого? Дай людині договорити. Продовжуй, будь ласка. Мене насторожило, що в рапорті поліції написано, викрадачі були застрелені заручниками під час самозахисту. Правильно? Так. Правильно. Але тут видається дещо інакше. На їх обличчях були, очевидно, порохові сліди. З чого можна зробити висновок, що стріляли з невеликої відстані, причому прямісінько в лоб. Якщо людина захищається в напівтемному підвалі, вона тремтливою рукою буде стріляти навмання, але не цілитись прямісінько в лоб. Припустимо, ненароком так влучили одному, але ж не обом. Їх холоднокровно розстріляли. Наталя, а ти пам'ятаєш, як саме застрелили викрадачів? Ні, не пам'ятаю. А Анатолій огрів одного балоном, а потім мене вирубили. Анатолій. Що Анатолій робив у підвалі? Ну, ще більш-менш можна зрозуміти, що робила ти там і Анастасія, але Анатолій я ніяк не второпаю. Алло, Іване, це Наталя Дзюбенко. Дайте мені, будь ласка, адресу Анатолія. Хочемо до нього навідатись. Він зараз у вас вдома? Скажіть, а він чує нашу розмову? Ні? Добре. Тоді нічого не кажіть йому про цей дзвінок і нічого не робіть. Добре? Ми зараз будемо. Thank you.
це ще з чим? Зараз ви самі все побачите. Машина! Де ця довбана машина? А ця навіщо нам потрібно? Завали її! Та потім розберемо! Це тебе носить! Швидше, швидше, давай! Давай місло! Треба було послухати свого колегу і завалити мене ще на парковці. А тепер моє життя коштуватиме тобі свободи. Івана, з тобою все гаразд? Могло бути і гірше. Іване, я мушу вам дещо розповісти. Ваш найкращий друг і дружина спланували ваше викрадення і шантаж. Ну, а головним консультантом у цій історії, я гадаю, була ваша дружина. Вона повідомляла Анатолію про кожен ваш крок. Пригрів змію на своїх грудях. Це мені подяка за те, що я витягнув тебе з твого Мухосранська? А ти... кращий друг. Стільки всього пройшли разом. І так все обісрати. Ну що? Тобі грошей було мало? Ти від голоду пух? Що ти мовчиш? Це ти знищив моє життя. Зрадник проклятий. Я зроблю все, щоб ти на суді отримала по повній. Я згадала, що почалася наша спільна втрата пам'яті в підвалі. А, Марія, ви можете вже нікуди не поспішати? Немає куди, немає з ким. Залишайте валізи, я вам таксі викличу з мигалками. Якраз відвезе вас туди, до ваше місце. Це ще питання. Хто хотів більше зла Іванові? Дружина чи найліпший друг, який йому заздрив? Як ти гадаєш, що тепер з ним буде? За дружиною точно горювати не буде. Зробить висновки. Буде обачливіше. Його коханці Анастасії я точно не заздрю. Я тебе прошу. Такі, як вона, собі завжди раду дадуть. Тендітна, гарна, модельної зовнішності. І пістолетик з потаємного місця дістала. Не вийде з цим Грицюком, знайте собі іншого Івана. Добре, що все так скінчилося. Підвал у вас. Ти, до речі, як себе почуваєш? Пам'ять відновилася? А чому не?
було з пам'яті. Який газ? Підвал. Сашку, ну ти про що? Тримай.